Актив громади села Пушкіно зібрався біля Виноградівського районного суду в очікуванні чергового засідання у справі п'ятирічної давності, коли голову села упіймали на хабарі. 4000 гривень, то все зафіксовано, то вже давно це ведеться. За що він взяв ці 4000? Ну, за те, що надасть в оренду приміщення. Але, пояснюю, його зразу зловили, він не надав. Там робилися якісь ремонти, ну і потім почали говорити, що є якісь рішення сесії, так якби вигороджувати ту проблему. Ну або рішення сесії не було. Я депутат сільської ради, та зато я думаю, що прийшов проголосувати про те, що прийшов засвідчити того, що рішення не було. Проте місцевих жителів більше обурює, що голова села і досі виконує свої посадові обов'язки. Уже на протязі 5 років справа, як порушена кримінальна справа, і він перебуває на посаді голови села. І це вже тягнеться так 5 років, і люди не погоджуються з цим, тому що взагалі на момент, поки справа триває, він мав бути усунутий від своєї посади. Для Виноградівщини це справа резонансна, тож підтримати жителів села Пушкіно прийшли й активісти краю. Зараз в процесі суду побачимо, що які висновки зробить суд, що нам скаже, а далі по тому будемо якісь свої громадські рішення приймати. Засідання у справі Василя Вегеша за частиною 3 статті 368 та частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України мало розпочатися о 14 годині. Проте суддя, який веде справу, вийшов до людей через півгодини, аби оголосити, що розгляд переноситься на 30 листопада. Варто додати, сільський голова Пушкіно теж не з'явився на засідання суду. Тільки що говорив із обвинувачуванням, він навіть не в курсі діла, що йому треба було з'явитися на суд. Ну, повістки направлялися, я не знаю. Я просто кажу, що він все оголошується на вивішується на сайті суду. Зв'язалися телефоном з головою села Пушкіно. Настояща підстава, то було перед Пасхою, спеціально на вихідні зроблено, щоб мене затримати, і ця людина підставила не тільки мене, підставила людина з голову, Ершавський район, село Гребля, Сочка Михайло Васильович. Далі підставила у вишкові зубного лікаря, вмудрився з працівниками служб дати хабаря Шопа Самардаку. Потім в мене судове засідання, він не являється. Ми його до цього часу не можемо закінчити, тому що він є потерпілий. А то, що я в 15-му році були вибори, йшов на вибори, я повне право маю йти на вибори, тому що у мене немає ще до сьогоднішнього дня, немає ВЛК. Голова і активісти села сподіваються, що чергове засідання таки поставить крапки над «і» у цій справі.